Військова і гуманітарна допомога. Литва готова до довгострокової підтримки України. Євроінтеграція України. Верховна Рада продовжує адаптовувати вітчизняне законодавство до вимог ЄС. Гроші для ЗСУ. Органам місцевої влади дозволили допомагати армії. Глобальний саміт миру – це найважливіший дипломатичний прорив України за всі роки незалежності. Він засвідчив чітку позицію демократичного світу, а це глобальна підтримка України, вважають народні депутати. Наразі Україна вже готує нові кроки для досягнення миру, про це заявив президент Володимир Зеленський. Підсумкове комюніке, що підписали більшість учасників інавгураційного саміту миру, залишається відкритим для приєднання країн. Є уже і попередній графік міжнародної роботи на літні місяці. Готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретки тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку. Фактично, зараз вже ми маємо попередній графік роботи на літні місяці. Темп збавляти ми не будемо. Комунікацію з партнерами будемо зберігати такою ж активною. Україна започаткувала нову міжнародну практику пошуку шляхів припинення військових конфліктів, наголосив спікер парламенту Руслан Стефанчук. А Верховна Рада отримала золоту медаль від фонду Жана Моне задля миру та демократії. Стефанчук зазначив, що ця нагорода є визнанням ролі України, її громадян, військовослужбовців, інституцій у захисті цінностей миру та демократії, ціннісних орієнтирів, на яких базується уся Європа. Ця медаль кожному з вас від імені фонда Моне. Я дякую кожному з вас за те, що ми демонструємо, що таке парламентаризм. Але ця медаль і медаль українському народу і українським захисникам і захисницям. Без перебільшення, сам факт проведення глобального саміту миру вже став дипломатичною перемогою України. Адже всі ми усвідомлюємо, які ресурси було кинуті країною, агресором, щоб зірвати проведення саміту. Наступний саміт, який вже заявлений як такий, що може завершити війну, слід готувати вже з новими додатковими пропозиціями та смислами, спрямованими на посилення тиску на державу-агресора з метою змусити її піти на поступки. Об'єднання всього світу над формулою миру саме президента Зеленського. Перші три пункти, які є надважливими, це ядерна безпека, продовольча безпека, гуманітарний вимір. Звісно, це військовополонені, наші герої і геройки, які чекають звільнення з 2014 року, повернення додому цивільних і незаконно депортованих дітей. Все це підсумовано в фінальній постанові саміту миру. Нам дуже важливо, щоб наші партнери продемонстрували послідовність, коли мова йде про обмін військовополоненими і коли мова йде про звільнення наших дітей, які за різними підрахунками утримуються в Росії приблизно десь до 20 тисяч. Це важливо, щоб наші міжнародні партнери після підписання цієї резолюції все-таки були послідовні, робили конкретні кроки щодо повернення українських дітей і в тому числі всіх цивільних, які сьогодні є заручниками. Насправді дуже добре, що Україна ініціює своє бачення мирного процесу, своє бачення миру на справедливих засадах відповідно до міжнародного права, міжнародного статуту Організації Об'єднаних Націй. І це важливо, що насамперед весь західний світ, як ми бачимо, об'єднався і підтримав Україну на цьому саміті, але також Україні вдалося залучити до цієї розмови і представників країн так званого глобального півдня. Литва має план довгострокової військової та гуманітарної допомоги Україні до 2026 року. Саме Литва першою підтримала нашу державу під час повномасштабної війни і надала військової допомоги на понад 600 мільйонів євро. А цьогоріч планує виділити Україні понад 200 мільйонів євро допомоги. Також розглядає можливість направлення інструкторів для підготовки українських військових, а також братиме активну участь у поверненні викрадених Росією дітей. Про це з трибуни українського парламенту сказала спікерка Сейму Литви Вікторія Чмельтє-Нільсен. Сильна Україна – це безпека для всієї Європи. Ми високо цінуємо послідовну підтримку Литвою членства України в ЄС і НАТО.
Литва робить усе можливе, щоб допомогти Україні. Наш внесок був значним. Від перших стінгерів, наданих безпосередньо перед вторгненням, до 1-2 мільярда євро, що еквівалентно 2% ВВП Литви. Литва висловила свою підтримку ініціативі президента України щодо встановлення миру. Одним із ключових пунктів української формули миру є звільнення всіх полонених громадян, включаючи дітей. З початку повномасштабного вторгнення Росія незаконно вивезла з тимчасово окупованих територій майже 20 тисяч українських дітей. З цієї кількості вдалося повернути додому лише 705. Я хочу підкреслити один аспект цього жахливого вторгнення, який особливо шокує мене не лише як політика, а як матір 4 синів. Вкрай важливо докласти усіх зусиль, щоб знайти цих викрадених дітей, забезпечити їхнє безпечне повернення до родин або законних опікунів, а також сприяти заходам, які полегшать їхню репатріацію, реабілітацію та реінтеграцію в українське суспільство. 15 резолюцій ухвалив Сейм Литовської Республіки, починаючи з 24 лютого 2022 року. Також Литва підтримала кандидатуру України на вступ до європейської родини та надання військової допомоги для захисту територіальної цілісності України від країни-агресорки. Ми повинні об'єднатися в підтримці України та забезпеченні перемоги свободи, демократії та людської гідності. Дякую вам. Слава Україні! Під час офіційного візиту до України спікерка Сейму Литви планує відвідати переселенців та освітні заклади сіл Київщини, які пережили окупацію. Народні депутати пропонують посилити контроль у рибній галузі. Мовляв, українці мають право знати, де, як і коли рибу виловили. Тож у першому читанні підтримали відповідний законопроєкт, який посилює контроль за походженням рибної продукції, починаючи з етапу вилову до її реалізації кінцевому споживачу. Такі заходи створять умови для збільшення експорту нашої рибопродукції та сприятимуть розвитку нових ринків, зокрема у ЄС. Законопроєктом також передбачено впровадження відповідних сертифікатів. Це сприятиме покращенню якості продукції та виключить можливість легалізації незаконно виловленої риби. Дозволить детінізувати галузь, дозволить мінімалізувати ряд корупційних ризиків, подолати бар'єри на шляху до зовнішньої торгівлі. І все це завдяки забезпеченню простежуваності всіх операцій з водними біоресурсами, з видачею дозвільної документації, завдяки контролю всіх етапів виробництва, переробки продукції рибальства, ну і, звісно, цифровізації діючих та нових документів. Законопроект дійсно передбачає введення електронної системи простежування походження водних біоресурсів та продукції з них. І можемо сказати, що це не тільки створює єдину державну електронну систему управління рибним господарством, але нам також дозволяє і охоплює наступні типи сертифікатів, визначених за регламентом Європейського Союзу. Використовувати альтернативні види палива стане вигідніше. Парламентарі попередньо підтримали зменшення екологічного податку, що має стимулювати розвиток зеленої енергетики. Законопроєкт, який підтримали у першому читанні, передбачає створення реєстру установок, які використовують біопаливо як єдиний вид палива. Наразі розвиток відновлювальної енергетики є одним із пріоритетів державної політики України в енергетичному комплексі. Законопроект досить простий, і він про підтримку відновлюваних джерел енергії. І для того, щоб чітко ідентифікувати, що це ті електростанції, які працюють на відновлюваному ресурсі, потрібно створити відповідний реєстр таких установок. В результаті створення такого реєстру можна буде ввести спеціальний режим оподаткування, щоб відновлювані джерела енергії не оподатковувалися податками на викиди СО2. Суть прозорому обліку і контролю за діяльністю на сьогодні близько 1500 установок. А ще я б сказав, це закон про перспективу нашого майбутнього. А воно в тому, що весь цивілізований світ йде в напрямку зеленої чистої енергії. Це наші унікальні можливості сільськогосподарського виробництва. На період воєнного стану сільським, селищним і міським радам дозволили надавати фінансову та матеріальну підтримку військовим. 303 народних депутатів проголосували за закон, що розширює повноваження керівних органів на місцях. Відтепер місцева влада самостійно зможе створювати та запускати програми для підтримки оборонної галузі, а також купувати обладнання та спорядження для військових, допомагати місцевій теробороні або певним військовим частинам. Цей законопроект розширює повноваження місцевих рад. Вони можуть тепер приймати і програми, і матеріально допомагати Збройним силам України, проводячи закупівлі і передаючи їм усе, крім
зброї і боєприпасів. Мова йде про десятки мільярдів гривень на найбільш дефіцитні потреби фронту. FPV-дрони, пікапи, те, що місцеве самоврядування вже раніше закуповувало, але досі це не було дозволено і це не повною мірою передавалося. А зараз ми легалізували підтримку, донати місцевого самоврядування на військові частини, на підрозділи. Вони можуть закуповувати і передавати все необхідне, вони можуть кошти перераховувати.